Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про псевдореферендуми та їхні наслідки говоримо з Володимиром Гриском. Це колишній міністр закордонних справ 2007-2009 років. Пане Володимире, вітаю насамперед. Да, вітаю вас, пане Юрію, добре здоров'я. Путін уже підписав указ про визнання незалежності Херсонської та Запорізької областей. Звичайно, це лише початок цього фарсу. Далі очевидним буде приєднання в склад Росії окупованих, так, українських земель. Що це змінює взагалі для нас? Чи нічого? Ну, ви правильно вжили слово, пане Юрію, фарс. Це справді фарс і ніяким боком, ніяким чином до ні до здорового глузду, ні до міжнародного права це не належить. Тому це треба сприймати лише як крок відчаю, мені здається, путінського режиму, його особисто, тому що йому нема що продавати своєму населенню, йому потрібні перемоги, перемоги, бодай, на кілька тижнів чи місяців. Але все одно оцей шовіністичний угар, він штовхає його в безвихідь. Ну, насправді, я думаю, що ці всі речі, які зараз відбуваються, вони мають таке подвійне значення. З одного боку, це наростання загрози для України, тому що очевидно, що він використовуватиме, Путін має на увазі, використовуватиме цей ядерний шантаж до останнього моменту. Він буде піднімати ставки, він буде робити все для того, щоб залякати весь світ. Він буде продовжувати робити речі на зразок підриву північних потоків, для того, щоб в черговий раз залякати Захід холодом і енергетичною кризою. Він буде кидати десятки тисяч гарматного м'яса на українські фронти. Це все так. Але з іншого боку, це і наближення краху цього режиму. Тобто кожен його крок, який він робить, насправді так само наближає кінець путінського режиму. А я думаю, що не тільки путінського режиму, як і самої Росії в її теперішніх кордонах. Тому нам важливо розуміти ці стратегічні, так би мовити, напрямки і розуміти, що наша витримка, наша боротьба за свою незалежність – це і внесок в розвал цієї імперії, це і внесок в наше майбутнє безпечне існування вже без цього монстра. Західна дипломатія повинна відреагувати, ну, так, як ми кажемо, на цей фарс, на ці референдуми, на ці якісь зібрання на Червоній площі, на чергові крадіжки української території. Якщо так, то як буде реагувати Захід? Ну, тут я вас трошки поправлю, пане Юрію. Крадіжок насправді жодних немає. Це те, що він робить, це немає нічого спільного з реальністю, і тому всякі ці його чергові оголошення жодного правового змісту не мають. Тому він може з таким самим успіхом привласнити частину місяця. Але від цього нічого не зміниться. Реакція, безумовно, має бути. Реакція, на мою думку, має бути жорсткішою, ніж те, що ми маємо станом на зараз. Я думаю, що вона не забариться. І це просто ще раз підтверджує, що з ним уже ніхто реально говорити не буде, тому що він втратив почуття реальності, він втратив почуття здорового глузду остаточно і безповоротно. Ну а відтак реакція буде лише, я думаю, з боку Заходу посилюватися, контактів з ним буде все менше і менше. Ну, там дехто намагається на цьому заробити собі якісь власні політичні дивіденди, але це навряд чи реалістично. Тому думаю, що кожний наступний отакий крок буде викликати значно сильнішу і значно жорсткішу реакцію з боку і Заходу, і України.
Я пригадую, Путін колись розповідав про те, що він в дитинстві десь бігав по своєму Ленінграду, по якихось під'їздах захаращених, і там побачив пацюка, якого загнав в кут, і це найстрашніший пацюк, бо він кидається всім, чи може, на свого ворога. От зараз мені нагадує, от, власне, Путін цього пацюка, якого, про якого сам розповідав. І оцей ядерний шантаж – це є один з прикладів, власне, цього. І я не можу залізти йому в голову, і я не знаю, натисне він кнопку, не натисне він кнопку, і ніхто цього не знає. Втім, якщо, не дай Боже, це станеться, чи Захід вступить в цю війну вже безпосередньо, тобто чи натівські солдати будуть тут, навіть не тут, а на території Росії? Ну, ми з вами не можемо, пане Юрію, передбачити майбутнє. Те, що він психологічно людина неврівноважена і, ну, можливо, навіть і психічно хвора, це вже майже доконаний факт. Тому з такими людьми справді важко, тому що ти не можеш передбачити їхні дії. Тим більше це небезпечно, коли така людина очолює країну, яка має потужний ядерний потенціал. Єдине, що можна, на що можна сподіватися в цьому контексті, це те, що те оточення, яке все-таки ще не втратило здоровий глузд і здорову психіку, воно не дозволить робити цей крок, тому що він буде кроком, ну, власне, суїцидним для всіх, не тільки для Путіна. Про це йому чітко і ясно донесли і американці, і британці, і, думаю, і не тільки. Тому мені здається, що тут речі зрозумілі. Йому не дадуть зробити такого кроку, бо навіть застосування, ну, ядерної зброї тактичного рівня все одно означає перехід останньої червоної лінії. Саме останньої, тому що, ну, таких речей після Другої світової війни не було. Такі речі були, я маю на увазі, відмова від ядерного нападу були основою системи безпеки на всьому світі після Другої світової війни. Якщо він ризикне цю останню, найтовстішу червону лінію перейти, ну, то це означатиме, що він підпише собі смертний вирок і його приведуть у виконання до дуже-дуже швидко. Щодо вибухів на Північному потоці, чи ось цей газовий шантаж не відверне Європу від України? Вже ні. Якби це сталося за інших історичних обставин, так би мовити, якби це було без контексту, скажімо, там, війни і всього того, що Західний світ побачив в Україні за останні більше ніж півроку, то, можливо, ще були б якісь варіанти. Сьогодні Захід чітко і ясно сформулював свою позицію. Вона полягає в тому, що з Путіним більше в галузі енергетики ніяких спільних проєктів бути не може, і їх не буде. Європейський Союз прийняв остаточні рішення про те, що з нафтою і газом в Росії буде покінчено найближчим часом. Тому це лише чергова спроба зарікати і шантажувати, але вона вже не буде мати під собою жодних реалістичних підстав. Так, корисні ідіоти, яких наплодилося в Європі чимало, чи п'ята колона буде верещати про те, що треба йти на домовленості з Путіним, але головне, що вже політичний клас європейський для себе прийняв рішення, а відтак всі ці верещання ніякого значення не матимуть. Тим не менше, Угорщина, наприклад, не підтримує санкції Заходу проти Росії в енергетичній сфері. Це питання, мабуть, доволі дитяче для вас, але чи Заходу не обридне така постійна поведінка Угорщини?
Вона вже набридла, і я чув від західних дипломатів ще кілька років тому назад, що Угорщина дрейфує в інший бік, і що Угорщина стає головним болем для Європи. Тому це не питання сьогоднішнього чи вчорашнього дня, це питання позавчорашнього дня. Там ситуація значно гірша, ніж нам видається. Тому що тут різняться цінності, і я думаю, те, що сьогодні сформулював в Угорщині уряд Орбана, він десь близько по ідеології з тим, що сформував Путін в Росії. Тому це ціннісний розрив. Він може бути у якийсь спосіб трошки, так би мовити, залатаний, якщо Орбан змінить свою політику. Але у мене в цьому плані дуже мало надій, тому що там справді ідеологічна несумісність з європейськими цінностями. Угорщину, так би мовити, гамузом затягли в Європейський Союз. Це була зрозуміла лінія Заходу. Чим більше країн долучаються до ЄС, НАТО, тим менше проблем у підсумку цей Захід і матиме. От, але ну при цьому, на жаль, не зрозуміли, що там закопані дуже глибокі внутрішні проблеми. Для того, щоб не руйнувати західну єдність, я думаю, що приймуть просто значно банальніше рішення, і це вже далеко не таємниця. Просто буде змінено порядок прийняття рішень з тих чи інших зовнішньополітичних і безпекових питань, і Угорщина залишиться своїм довгим російським носом сама з собою, або ж, якщо брати російський фольклор, то біля свого розбитого корита. Так що там перспектива зрозуміла. Після часткової мобілізації з Росії виїхало близько 300 тисяч людей, якщо не помиляюся. Чи це якось якісно і демографічно змінює Росію, чи це настільки така пилинка, яка нічого не варта? Ну, як вам сказати, в принципі, і без мобілізації з Росії щороку виїжджає приблизно 250-300, а може навіть і більше тисяч людей. Це було до мобілізації, просто люди, які ще здатні трошечки шевеліти мозгами, як кажуть, бачать, що там перспектив для них немає. Тому економічна еміграція з Росії – це дуже серйозний дестабілізуючий фактор. Якщо проаналізувати основні документи російського уряду за там десь останні 8-10 років, то головна і перша тема, на яку вони звертають увагу, це демографічна проблема. Росія насправді вимирає. Ну, вимирає те населення, яке чомусь прийнято називати слов'янським. Воно, правда, таке слов'янське, як я Папа Римський, але ну поза тим. Тому це проблема насправді для Росії надзвичайно небезпечна. Депопуляція йде дуже швидкими і серйозними темпами. Формула баби народжають не працює, тому що не хочуть вже народжувати. І ну, а з іншого боку, згадайте про рівень наркоманії і алкоголізму. То це справді створює для Росії колосальну економічну проблему. Ну зараз додасться ще й мобілізаційна проблема. Тому я повторюю, все те, що робиться зараз в Росії, вкладається в дуже ну, таку зрозумілу перспективу. Це крах цієї країни, і чим швидше він відбудеться, тим з більшою полегкістю зітхне весь цивілізований світ. Пане Володимир, я би хотів поставити вам питання, на яке в мене поки що немає відповіді. А чи повинна Європа, а врешті Казахстан чи Грузія, приймати росіян, які втікають від мобілізації з одного боку? Якби так, вони тоді точно не будуть воювати в Україні, а з іншого боку ці люди мали би палити військомати в себе і стріляти воєнкомів? Ну, це питання до влад Грузії чи Казахстану. Бачите, європейські країни чітко сформулювали свою позицію і закрили кордони. І це дуже правильно. Я вважаю, що
позиція цих країн є відповідальною. Якщо ти хочеш змін в своїй країні, то роби ці зміни в країні, а не з-за кордону, фактично втікаючи від відповідальності. Бо, власне, мова тут йде про твоє особисте, персональне ставлення до того, що відбувається. Якщо ти вдома і борешся, це одна річ, якщо ти тікаєш, це інша річ. Ну от парадокс російської загадкової душі полягає в тому, що, бачите, ця душа дуже смілива, коли йдеться про боротьбу з жінками, дітьми, літніми людьми, коли йдеться про знищення міст. Отут вони всі хоробрі і мовчать, і вважають, що це чудово. А от коли справа доходить до того, що треба самому за щось відповідати, ну от тоді руки в ноги і тікати куди ще можна. Я думаю, що і Казахстан, і Грузія, і інші країни, які ще дозволяють цю навалу, дуже швидко відчують її не дуже солодкі наслідки для власних країн. І от тоді рішення про закриття кордонів, я думаю, що буде прийнято негайно. На сам кінець хотів вас запитати, можливо, у вас є фідбек щодо таких двох подій. Цього тижня з небензі сміялися, так, це постпред Росії в ООН. Власне, в ООН, коли він хотів зірвати засідання Зеленського, натомість Кулебу, міністра закордонних справ України, американці вітали на американському лейт-найт-шоу оваціями. Чи є якісь відгуки про ці події у вас від дипломатів, від ваших колег? Так, відгуки є, і справді це дуже вдалий був хід наших дипломатів. Я вважаю, що міністр Кулеба дуже грамотно і ефективно використав цю можливість, бо справді це мільйонні аудиторії, і тут треба в таких випадках лише користатися можливістю, і він нею скористався, мені здається, дуже-дуже позитивно. А відносно, ви там згадали Нібензю там чи ще когось. Ну, розумієте, скажу вам відверто, що, на мою думку, в Росії вже давно немає дипломатії. Дипломатія перетворилася на зовнішню політичну пропаганду. І те міністерство, яке зараз очолює Лавров, його варто було перейменувати в Міністерство зовнішньополітичної пропаганди і агітації. Правда, ефективність цієї агітації дорівнює нулю. І це все видно, зокрема, і в тій самій Організації Об'єднаних Націй. Іншого в Росії, як кажуть, нема. Інших дипломатів у нас нема. Так можна переформувати відому формулу Сталіна про радянських письменників. Це чергова системна проблема для Росії. Допоки путінський режим існуватиме, іншого варіанту в зовнішній ситуації для Росії немає. Вона себе загнала в глухий зовнішньополітичний кут, з якого так само не може вийти, бо якщо подивитися, з ким спілкувався Лавров під час останньої сесії, сесії Генеральної асамблеї високого рівня, то це такі крупняки в лапках міжнародної спільноти, як там, умовно кажучи, Сан-Томе і Принципі, Ефіопія, Болівія, от такого типу країни, які насправді не дуже то сильно вирізняються з-поміж тих, хто впливає на світовий порядок. Тому це об'єктивні речі, які, на превеликий жаль, означатимуть лише одне, що Російська Федерація завершує цей свій цикл, і я дуже хотів би, щоб він завершився не лише зміною режиму, але й зміною системи. Пане Володимире, дякую вам за розмову. Сподіваємось, що цей цикл якнайшвидше закінчиться, і ми в цьому допоможемо. З Володимиром Огриском, міністром закордонних справ 2007-2009 років, говорили про псевдореферендуми та їхні наслідки. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.